Come on.
0-2. Чотирнадцятий. Whoa, Vado Boqueruja! Dá-lhe Lucas Castro!
Кінець першої половини. I'm driving away. Hey, push on, hey!
Я не вижу! Тільки що зрівняли рахунок, ну треба було. Я камеру поправляв. Два-два рахунок. Повезла кутовий. Як мимо пробив. Yeah.
основний час закінчився. 2-2. Додатковий час. Чотири, чотири додатковий час. Мені ж треба не тільки обличчя знімати. І мимо. І рахунок розписився 0-0. Ноль-ноль.
добре хоч. 1-0 рахунок. І все до першого, так? Діаспора перемогла. А фото давай.